вони всі пропащі, в них немає ніякого шансу. Ну, якщо вони, звісно, не навернуться і не приєднаються до нас. Люди завжди хочуть якогось авторитета, хочуть комусь поклонятися. Отче, знаєте, я вирішив піти в буддизм. Якщо ти виходиш за межі нашої організації, ти пропадеш. Вони себе відокремлюють від усього цивілізованого світу. Тільки має бути культура, яка російська, традиції російські, віра православна російської церкви. Вони секта? Ну, секта. Ну, можливо, в якійсь мірі так. Усім вітання. В ефірі 12-го каналу «Духовна абетка». Я її тимчасовий ведучий Юрій Ричук. Сьогодні в нас в студії отець Олександр Хорошко, викладач Волинської православної богословської академії. Вітаю вас, отче. Слава Ісусу Христу. Слава навіки Богу. Будемо сьогодні говорити про секту, про що таке секта, що таке сектанти, коли це слово можна використовувати, коли не можна. Ну і взагалі спробуємо нашим глядачам пояснити, що це взагалі таке. От, власне, секта. Всі ми звикли, напевно, до цього слова, як до якогось такого чи напів, чи взагалі образливого. Ах, ти ж сектант. З точки зору церкви, з точки зору християнства, що таке секта? Ну, найперше, щоб відповісти на це питання вповні, потрібно звернутися, власне, до етимології цього слова. Це слово «секта» – слово є латинське, і вона має два значення. Найперше значення – це означає оце слово «секта» – школа, напрям, спосіб мислення, а інше значення – вчення. Тому Поки що нічого поганого. Нікого, абсолютно. Колись в давнину сектантами називали прихильниками того чи іншого вчення. Наприклад, послідовники певного філософа були сектанти, так? Його учні, вони називалися сектантами. Тобто це означало, що вони належали до секти, тобто до школи, до поглядів ось цього філософа. І, відповідно, оце слово «секта» ввійшло у грецьку мову. І почало також означати те саме, але звучало вже як єресь. І коли ми побачимо священне писання, коли відкриваємо, то ми бачимо, отам часто використовується це слово «секта». Воно використовується у значенні спосіб мислення напрямок. Найперше, коли відкриємо книгу «Діянь», то ми побачимо, що багато розповідається про тих, які навернулися із угрупування фарисейської там течії. То оце слово «угрупування» найкраще перекладається як від школи, або від поглядів, або від секти фарисейської. Знову ж таки, ми знаємо, що і самих християн юдеї називали сектантами. І язичницький світ сприймав християн як секту юдейства, юдаїзм. Тобто, як тих, які вийшли, власне, від цього головного вчення. У історії церкви слово «секта» набуло нового значення. І ми знаємо, що багато виникають різноманітних сект або по-іншому єреси, які починають спотворювати основне вчення. Тобто вони не відокремлюються від церкви, а основне вчення цієї церкви спотворюють. І ми бачимо багато в історії церкви було таких єресей або сект. Найбільша єресь – це було аріанство, його основоположник Арій, власне, почав неправдиво вчити про Сина Божого. Тобто спотворював догматичне вчення, основоположне вчення церкви. Церква його з часом засудила, і все те, що він вчив, почала вважати як єретичне. Ось, власне, отаке розуміння існувало в ранній церкві. Але, знову ж таки, на початках, в перших століттях, воно не носило ніякого образливого значення. Тобто сектант той, який належить до тої чи іншої школи, мислення, поглядів і так далі. Він не є якийсь там ненормальний,
Він просто має, напевно, свою таку думку, має свої особливості. Але вже висовий аріанець, вже той, хто... Так, з часом, це вже 4 століття, церква починає отак реагувати. Чому так реагує? Бо тому, що оце спотворене вчення, воно вносило не тільки смуту для усіх вірних, бо ми маємо чітко розуміти, що у той час отаких семінарій, якихось вищих духовних закладів не було. Всі виходили із філософських шкіл. І тому оці такі тонкі речі, про які говорив Арій, не всі до кінця розуміли. І не бачили в цьому небезпеки. І тому ми бачимо, що за цим Арієм, за його вченням, багато слідують людей благочестивих. Ми знаємо, що на початку до нього приєдналися багато священників, навіть деякі єпископи, деякони, деякониси, тобто ті люди, які були найближче біля церкви, так? І відповідно вони до кінця не розуміли, в чому там є проблема. І навіть церква, коли засуджувала оцю єресь на Першому Вселенському соборі, зібрала усіх єпископів зі всієї Вселенної, то і ці єпископи до кінця не розуміли, в чому полягала оця суть, оця тонкощі богословської мови. І тому там серед оцих єпископів, які, власне, засуджували оце вчення єретичне Арія, вони були благочестиві люди. Часто на них можна було бачити рани від різних тортур, адже вони самі бачили на своїми очима і на собі відчули оці гоніння, які вже закінчилися, так? І, відповідно, самі вони були сповідниками, людьми благочестивими, але оцих тонкощів не розуміли. І тому церква, засуджуючи оце вчення Арія, викладає правильне вчення. Не тому, що воно було невідоме церкві, а вона підбирає правильні слова, які би стали зрозуміли для тогочасного освіченого інтелектуального світу. Це просто вчення, потім стало вчення відмінне від нашого, так. І потім стало вчення відмінне від нашого, яке шкодить. Так. Яке не є відповідно. Тобто секта – це відокремлення від чогось одного, єдиного, в даному випадку від церкви, так? Яке починає навчати зовсім не так, як вчить головна панівна церква, у такому плані. Добре, це ми умовно, якщо ми кажемо про якесь історичне тло, зупинилися на 4 столітті. Перейдемо до сучасності. Сьогодні секти є? Є. Але бачите, сьогодні наше суспільство більш толерантне. Наприклад, якщо взяти часи Російської імперії, там все було дуже просто. Тобто була православна церква, яка визнавалася державою, так, і були певні релігійні групи, існування яких держава дозволяла. Всі інші вважалися сектами. Там було чітко. Всі протестантські деномінації – це все були сектанти. Вони переслідувалися, гонилися, і часто вчення протестантські, які сьогодні для нашої держави є традиційними, в той час вони переховувалися і часто збиралися там по домах, проводили свої богослужіння і так далі. Сьогодні, вже в 21 столітті, в нас держава відокремлена від церкви. Тобто жодна релігія, жодна релігійна організація чи жодний релігійний погляд не може бути якийсь панівним в державі. Держава за законом ставиться до всіх одинаково. Звісно, що в державі держава цінує значення певних таких традиційних церков, так як православної церкви, Римо-греко-католицької церкви, які вже багато століть на наших землях. Вони багато посприяли для користі, для розвитку нашого народу. А сектою ми, в принципі, так офіційно нікого не називаємо. Тільки в тому випадку, коли оце угрупування релігійне несе відверту небезпеку для народу, для людей. І навіть ось коли в кримінальному кодексі є таке поняття, як прикривання своїх якихось недобрих речей оцими релігійними поглядами. Тобто під оцею оболонкою релігійного вчення, релігії часто криється небезпека. Тобто вербування людей, залучення до певних якихось таких негативних дій, які несуть небезпеку, найперше, для людини, для її духовного життя, а по-друге, власне, для всієї держави. Дозволю собі іронію, ви зараз прямо слово в слово про московський патріархат говорите. Ну, дивіться, давайте ми розберемося, які вже, власне, ознаки секти. Давай. По чому ми можемо судити, що це є секта?
Сьогодні ми у релігіознавчій літературі не використовуємо це слово. Сьогодні у нас таке гарне поняття, яке, власне, розкриває значення, діяльність нових, невластивих для нашої держави релігійних утворень, використовується дослідниками як новітні, нетрадиційні вірування, культи, течії і так далі. Нетрадиційні. Тобто, що це означає? Так? Нові і нетрадиційні. Угу. Тобто, які появилися в нашій державі досить недавно. Це практично 20-те століття, вони набувають розвитку, вкорінюються в нашій державі, і вже на кінець 20-го, початок 21-го століття вони масово вже починають розвиватися. І відповідно нетрадиційні, тобто ті, які ніколи не існували на наших землях, які відносно недавно появилися. І, власне, дослідники, релігіознавці чітко говорять, що нетрадиційні, новітні релігійні течії чи культи, вони появилися відносно недовго. Оце їхній термін такий максимальний, кінець 19-20 століття. Угу. Тобто до того вони як не існували. Коли ми говоримо нетрадиційні, тобто нетрадиційні для нашої держави. Тоді як православна церква, православна віра, як хочемо, називаємо, римо-католицька, греко-католицька, протестантські церкви, вони є традиційні, вони вже багато століть в наших землях. Секта, коли вона реально несе небезпеку, тому ми іменуємо тоді вже відверто. Так. Зрозуміло. Тобто ознаки секти дослідники можна виділити, на думку дослідників, от таких три основних ознаки секти. Найперше, вони є скриті, таємні. Вони говорять, що тільки у них є правда і спасіння. Тобто є ось ми, є вони. Ми – це люди, які спасені, тільки правда в нас. І ті люди, які з нами, вони мають шанс отримати оце спасіння, до якого ми всі прагнемо. І є інші, заблудші душі, які поза нашими. І вони всі пропащі, в них немає ніякого шансу. Ну, якщо вони, звісно, не навернуться і не приєднаються до нас. Далі, це завжди скрита організація, таємна, про неї мало інформації. Вони зазвичай не реєструються в державі, не піддають відповідні реєстраційні документи. Вони існують, вони часто збираються на свої певні богослужіння, але про них мало інформації. Ось, власне, отакі є основні ознаки секти. Тобто категоричність, що тільки з нами, або не спасатися, так. І таємність. Оце дві ознаки. Так. Якщо вони є, то можна називати сектою. Дослідники, зокрема німецькі, говорять, що як відрізнити церкву від секти. Тобто церква – це група людей, віруючих, які спасаються, які проходять оцей шлях спасіння. Для секти вже всі спасені. Тобто ти в нас, значить ти спасений, в тебе вже все добре. Нічого вже не треба турбуватися, вже за тебе все зробили. Ось так, якщо так. Тобто ти, сам факт твого вступу в цю організацію так. Є фактом спасіння. Тобі відкриває це, всі можливості, вже... так. Я перепрошую, можливо, я не до кінця знаю вчень протестантських церков, наприклад, але ну, я щось дуже схоже від багатьох з них чув. Тобто ти прийшов до них, ти охрестився по-новому, ти вже спасений. Це... Протестантів таке хіба не характерно? Ну, принаймні, для окремих. Ну, бачите, течій. Воно характерно і для православних, для нас. Тобто ми закликаємо бути православними, так? Я як священник православний, я також би хотів, щоб всі були православними, так? Всі були єдині, і це нормальні процеси, так? Бо і Господь про це говорить, що коли царство розділиться, воно не встоїть. І для нашої держави України це було б добре, якби щоб була одна релігія, одне вчення, одне вірування і так далі. Але ми мусимо зважати на те, що є. Тому і також ми своїх вірних, це кожна організація релігійна буде закликати, кожна церква входити перша до них, так? Що в них є правда, в них є спасіння. Це нормальні процеси. Але проблема в іншому. Проблема, коли говорять, що поза церквою є зло, що якщо ти виходиш за межі нашої організації, ти пропадеш. Знову ж таки, коли ми відкриваємо священне писання, то ми бачимо, що Господь, Ісус Христос, який ходив по цьому світу, Він якраз був оцим першим таким, можна говорити, використовуючи таке сучасне слово, першим протестантом. Тобто Він ламав оці всі підходи. Юдеї Його осуджували через що?
що він, будучи юдеєм, говорить з грішниками, так, з людьми, яких суспільство відкинуло. Будучи юдеєм, він говорить з самарянами, які були в очах юдеїв єретиками. Так, він спілкується із жінкою-самарянкою вільно. Тобто він бачить серце людини і йде, спішить на допомогу. Тобто він ламає всі стереотипи. Тому сьогодні неправильно говорити, що ось якщо ти будеш у нас, ти спасешся. Якщо ти поза нами, ти не спасешся, ти пропадеш. Ні, Господь веде людину по різних шляхах. І ми бачимо багато випадків людей віруючих, які шукають, так? Які міняють багато вір, релігії навіть, які мають якийсь такий внутрішній поклик чи неспокій і шукають, поки їхнє серце не заспокоїться. А можна тоді, перепрошую, от більш таке конкретне питання. Ви наведений вами приклад про Христа, це коли Христос ішов до інших, ну це ж певною мірою було місіонерство, тобто з метою не вернути їх, правда? Він ішов до грішників, а якщо навпаки, от уявимо собі ситуацію, що до вас прийшла прихожанка вашої парафії, чи прихожани, немає значення, і сказав: «Отче, знаєте, я вирішив піти в буддизм. От мені там, здається, правильніше». Що ви йому скажете? Ну, найперше, це буде проблема і камінь у мій город, що я так виховав свого парафіянина, що він, в нього є оцей сумнів, ну, як мінімум, в православній вірі, так, в православній церкві, що він хоче поміняти не тільки віру, так, конфесію, а саму релігію. Бо буддизм – це зовсім не християнство, так? Ну, а по-друге, я якби як мінімум дав йому можливість почекати, тобто ще поспілкуватися, знайти цю проблему. Чому людина вирішила змінити віру релігії? Бо часто буває так, що, так з свого малесенького досвіду свяченичого служіння, що люди на когось ображаються, мають певну образу. Хтось їх образив? Чи сам священник, чи хтось із парафіян, і людина хоче помінятися кардинально. Тобто навіть не просто не ходити до храму, а взагалі змінити все. Тому тут треба питання це дослідити, як на перше, а по-друге, якось старатися це лікувати. Ну, але аргументом вашим не буде хіба аргументу, що не йди, тому що там не спасешся? Безумовно, буде. Буде? Буде. Ну, аргумент буде в кожної, так думаю. Ну, тобто, іншими словами, ви так само вважаєте, так, я не, що... розумієте, я як священик, я не можу агітувати, кажу, у буддизмі все добре, прийдіть туди і все буде у вас добре. Моє завдання, як священника, навпаки, людин стримувати, так? Показати всю красоту православної віри, так? Показати традицію, прекрасну традицію, які віками християнство оце все плекало, вбирало оце все такими гарними квітами. Тобто показати, що в православ'ї є всякі трапляється, так? Є різні люди, різного характеру, соціального становища і так далі. Але спасіння, процес спасіння можливий. Угу. Окей, ну все-таки до питання сучасних сект, якщо вже ми говорили про секти, чи відомі вам взагалі, я розумію, що сам принцип, коли вони таємні, то про них не всі знають і не все знають, але от в Україні за такими параметрами, як ви назвали, секти існують, оці небезпечні і таємні? Існують, звісно, існують. Пам'ятаємо 90-ті роки, так, оце Біле братство. Mm-hmm. Ось яке воно завдавало біди людям, так? Скільки в світі багато отаких сект, які, власне, чому їхня небезпека? Вони закликають людей, як мінімум, найперше, що? Відмовитися від всіх благ цивілізації, бути скритими, віддати все своє майно цій організації, так? А найбільша небезпека, що вони закликають людей до самогубства. І ми багато бачимо в історії людства отаких випадків, оцих масових самогубств. Тобто це є реально, це відносно недавно, ось 20-те століття найбільше гарно це показує. Те саме Біле братство 90-ті роки. Ось вам реально. Біле братство – це все-таки 90-ті роки, це, напевно, от той період нестабільності, потрясінь, він зумовив от таку людське бажання шукати якусь десь основу, опору, і плюс ще не було... Церква після радянського періоду була не в такому статусі. Ну, мені здається, та була причина популярності Білого братства. Воно так, а з іншої сторони, що з часом, з роками, усі от тих, яких ми іменували сектами, вони також починають мінятися, так? Вони пристосовуються до умов. Не кожен не хоче, щоб йому ставили оцей ярлик секта, так? Ось і тому... А наведіть приклад такого, от секта, яка змінилася, яка стала... Більш
Чи є такі? Ну, наприклад, Біле братство, воно ж повністю в історії. Тобто так, так. Якихось наслідків від нього немає, правильно? А сьогодні? От сьогодні є такі? От є сьогодні небезпека? Добре, поставлю питання інакше. Там є, нема, питання ж, напевно, до правоохоронних органів в тому числі. Маємо, знову ж таки, період потрясінь, період нестабільності, період такої смути моральної в тому числі. Чи зросла небезпека, от що люди, які не стійкі в своїй вірі, які шукають десь того самого спасіння, от потраблять під вплив таких організацій? Така небезпека постійно була. Постійно. Ось взяти 90-ті роки, так? Оця така першопочаткова свобода. Союз упав, вся дозволеність, і багато ринуло сюди різних релігійних організацій, так? Проповідників різних, які відкривали різні певні такі гуртки з вивченням мови, спортивні, де туди залучали молодь, дітей, а в той же час проповідували своє вчення. І багато людей туди входили в ці організації. Чому? Там були різні причини. Найперше, це що? 90-ті роки – це безробіття, раз. Так, плюс різні кризи, сімейні кризи і так далі. Проблема в державі з пошуком роботи і так далі. І ці всі організації відкривали їм свої обійми. Так, їх втішали, розраджували, якусь там психологічну допомогу надавали. І цим вони завойовували серця людей. І, в принципі, зараз також є такі організації, але якісь відверті, яких ми можемо називати сектами, тобто в значенні тоталітарна секта, та, яка несе небезпеку, мені невідомі от такі зараз. Мета нашої програми не просто інформаційна, а все-таки якась більш прикладна і практична, християнсько-прикладна, скажімо так. От дайте, будь ласка, поради людям, які сумніваються, які втратили віру, не знаю, в церкву, в священника, які кажуть, а може це не моя церква, а може я піду до іншої. А що робити, щоб знайти правду? От. Ну, бачите, християнство – це релігія вільних людей. Тобто ніхто тобі нічого не має нав'язувати. От подивіться, в чому був успіх проповіді святих апостолів. Тобто, подивіться, люди, навчені Христом, тобто Христос їм відкрив оцю істину, благу звістку, і вони оцю звістку ширили по світу, тобто ширили серед різних людей, язичники, які взагалі не розуміли, про що це, так? Але вони щиро вірили, оце слово, яке викладали святі апостоли, гарно їм лягало на серце. Вони розуміли, що це слова не просто людини, бо якщо це були слова простої людини, які проповідали апостоли, то мало би хто їм повірив. Тобто вони ще силою Божою це все робили. Тобто порада моя отим людям, які сумніваються, хочуть там залишити церкву. Ну, найперше, дослідити взагалі, що таке церква. Зараз є багато можливостей. Тобто, можливо, хтось ходив до церкви, так, бо така традиція. Так, батьки ходили, дід з бабою ходив, і я ходжу. Тобто, в мене як такого вибору не було. Я народився православним, чи я народився католиком. І все, я далі ходив так з маленького до церкви, і нічого кардинально я в своєму житті не міняв. Приходить час, коли виникає отаке питання, а чи правильно я ходжу? Тим більше люди, часто, особливо молоді, йдуть на навчання, починають спілкуватися з різними людьми, які належать до різних релігійних організацій, різних вірувань і так далі, і вони захоплюються цим. Тому моя порада – шукайте, постійно шукайте, досліджуйте, цікавтеся, і багато людей часто вступають в ту чи іншу організацію, бачать, що там ще більше є проблеми, і проблеми це є всюди, там, де є люди, там є проблеми. Тобто не може бути так, що все ідеально. Якщо ідеально, це або ти мертвий, або це щось диявольське, бо диявол завжди показує все ідеально на перших порах. Ось така коротка порада. Шукати, постійно шукати. І працювати. Але дуже часто люди, які шукають, чи які, в яких виникла думка шукати, вони в стані не дуже стабільному і позитивному, моральному. От, власне, чи потрібна, можливо, допомога, я не знаю, там, звернення до психолога, або саме конкретно якась от
прохання до священника з якимось питанням. Чи, ну, тобто я про те, що коли ти в стабільному емоційному стані, ти шукаєш, ти аналізуєш, ти читаєш, тут все добре. Коли ти просто шукаєш, а коли ти сумніваєшся, коли тебе душу твою рве на шматки, що ти не знаєш, де правда, а де ні, ну, тут стан трохи інший, мені здається. Такі люди часто потрапляють під вплив секти. Тут, я думаю, якщо вже ми говоримо конкретно по таких людей, то тут треба робота і родини, сім'ї, і також і залучення і психологів, і робота священника. От можете детальніше це розказати? От, наприклад, в мене є родич, який, я умовно кажу ситуацію, є родич, близька людина, яка от каже, відстань від мене своєю церквою, я буду шукати іншу, в мене от є знайомі, які туди ходять. Як порадити, як вплинути, що робити? Ну, як мінімум, примусом тут ви нічого не доб'єтесь. Тобто, ходи до церкви і все, причащайся, це не працює. Хоча часто ми бачимо, що відбувається на початках, люди заставляють людину до цього, але результату воно не приносить. Ну, найперше, показати прикладом, показати, що ота церква, до якої ти ходиш, вона є жива, вона допомагає людині. Тобто показати своїм життям, благочестивим життям. Ось ми коли побачимо, почитаємо Священне Писання апостола Павла, який говорить, що невіруючий чоловік спасається віруючою жінкою. Як тут розуміти? Тобто розуміти, що якщо жінка називає себе віруючою, а чоловік невіруючий, то нікого не має ніхто примушувати, так? Вона не має наказувати просити його чи благати, ходи там до моєї церкви, молися разом зі мною і так далі. Вона своїм прикладом, своїм смиренням може змінити людину. Ось я для прикладу наведу всім нам відомого блаженного Августина, так? Єпископ Африки він був. Людина, яка була зовсім невіруюча на початках. Його мама Моніка, вона завжди, вона була християнкою, віруючою, її серце обливалося кров'ю, що її син абсолютно далекий від християнства, чоловік також далекий від християнства. Що вона не робила там, і радилася із єпископом і так далі, Августин зростав, і цей пошук в нього був великий. Він і в різні секти ходив, в різні організації, як по-сучасному говорити. Він там пару років затримувався, але спокою не знаходив. Аж поки навчений іншим великим святим Амвросієм Медіоланським, він починає помаленьку мінятися і розуміти. Тобто в нього було перше завдання – це зрозуміти, що таке істина. От коли людина ставить собі за завдання розібратися, яка віра правильна, яка церква правильна, вона має працювати, бо їй ніхто так просто не скаже, ось, це правильно, це неправильно. Тобто вибирай це, і все в тебе буде добре. Якщо людина не хоче, ти її абсолютно ніяк не переконаєш. Має бути якась праця, як мінімум, з двох боків. Людина, яка шукає, і людина, яка допомагає в цьому пошуку. Тобто, ти сумніваєшся в тому, чи ходити до цієї церкви, чи там є правда і так далі, чи взагалі нікуди не ходити. Але ти щось бажаєш, так? До чогось тебе серце схиляється. Якщо ти хочеш розібратися, в чому є правда, ти маєш шукати. І ось прикладом є Августин. Він шукав. Він постійно шукав. Він бачив, там багато років в секті Маніхею провів. Цього спокою не було. Він не бачив там ніякого такого втішення для себе, для серця. І далі шукав. Шукав і знайшов. Тому треба працювати, плюс поради і так далі. Добре. Питання про дітей. Діти особливо категорія християн. І взагалі недавно, не так давно, не пам'ятаю, скільки років тому, була історія з синім китом. Коли діти потрапляли під вплив цієї організації, робили всякі нерозумні речі. Зараз багато дітей, багато часу проводять в інтернеті, а в своїх чатах, в соцмережах, в спілкуваннях з тими, з ким не завжди батьки знають, з ким вони спілкуються. Як дайте якусь практичну пораду батькам, як вберегти дітей? Ну я розумію, забрати від гаджетів і там дати якесь реальне життя, да, навчити грати в футбол, але це все добре на словах звучить, але не завжди на практиці. В батьків мало часу, батьки не знають, якими словами дітей переконувати. Що робити батькам, які бояться, що діти потраплять під вплив, знову ж таки, умовно скажемо, сект в інтернеті? Ну, найперше, самим батькам навчатися.
вміти розрізняти, де небезпека є. Бо якщо батьки не розуміють небезпеки, то вони і не знають, чи є це небезпека, чи немає. Іншими словами, цікавитися. Так, цікавитися сучасними трендами, так, що зараз є небезпечно. Тому що ми зараз дуже багато інформації приймаємо через себе. Ми бачимо реально, що відбувається в світі. По-друге, старатися, так, ми не можемо дитину позбавити того чи іншого гаджета, так? Але старатися слідкувати за тим, що дитина дивиться. Бо часто люди кажуть, багато таких в мене випадків є, що мама чи батько каже, ось мій син чи моя донька, вона добре знає все в інтернеті, розуміється, де що шукати, я впевнений і спокійний. І часто в результаті є, що дитина наклацає таких речей, або залізе там, де абсолютно не потрібно і небезпечно. Тому треба, як мінімум, цікавитися, в чому є зараз небезпека. По-друге, залучати дітей більше до перебування на природі, до ігор і так далі. Коли є можливість. А коли нема можливості, старатися, щоб цей контент, як мінімум, був якийсь християнський, розвиваючий. І багато цього є зараз. От як дітей до церкви, знову ж таки, знаю, перше скажете самому, своїм прикладом, показувати приклад дітям, аби що в церкву ходити це правильно, це традиційно, це батьки роблять. Що ще можливо зробити? От дитина не хоче йти в церкву. Батьки йдуть, дитина не хоче. Дитині в церкві скучно, нудно, каже, коли вже це закінчилося. Так, а ви думаєте, що для дорослих не нудно? Є і дорослі, що яким нудно? Тут треба дітей заставляти. Ага, тобто тут примус може бути. Чому? Дивіться, думку. Бо якщо ваша дитина зробить якусь небезпеку в школі чи в садочку, відповідальність на кому? На батьках. Тобто батьки будуть звинувачувати так відповідні органи в тому, що вони неналежно займаються вихованням. Так? І можуть там стягувати певну якісь адміністративні збори і так далі. І плюс до будь-якої справи. Тобто батьки мають бути зацікавлені у розвитку своєї дитини. І часто дещо долучати силу, примус. Дитинка вчиться. Я от знаю випадок із свого життя, коли ще навчався в духовній семінарії. В нас часто вечором, що середи, священник, який служив в академічному храмі, проводив певну службу, акафіст. І приходили люди, які любили цього священника на це богослужіння. І приходила матушка цього священника з дитиною. Дитина була маленька, як та дитина кричала, щоб ви бачили, що вона витворяла, просто не можна було служити ні священнику, ні людям слухати цю молитву. Але це відбувалося впродовж тривалого часу, дитина змінилася. Дитина привикає до молитви, вона розуміє, що молитва – це не страшна річ і так далі. Інша сторона – трошечки залучати до молитви, до богослужіння не на всю службу, а хоча б на початок чи на кінець. Далі при храмах багатьох працюють недільні школи, які розвиваються, так? Які використовують різні засоби для того, щоб дитині було цікаво. Ось, наприклад, при храмі мого села також є недільна школа. Ми залучаємо... Село Лище, скажімо, так. Для тих, хто не в курсі. І ми залучаємо діток, і дітки там, і коротко, я добре знаю, що матеріал сухий дітям не цікавий. Тобто я розумію, що в мене є 5, максимум 10 хвилин, це так, якщо дуже багато, поки вони мене будуть слухати. От я стараюся за цей момент викласти якийсь там уривок з Біблії. Потім це підтвердити певним мультфільмом, щоб вони краще сприйняли. А далі в нас починається уже і ігри, і щось таке розвиваюче, яке підкріплює цю тему. І тоді дітям цікаво. В кінці в нас ми споживаємо чай, печиво, цукерки і так далі. Тобто дітям цікаво. Ось в такому плані треба дітей залишити. Тобто на кожен вік має бути свій підхід. Тобто не тільки примушувати, а й зацікавлювати. Пояснювати, правда? В чому ця користь і так далі. До теми проблем дорослих. Уявімо, якщо дозволити конкретну ситуацію, просто вона така на більш масмедійному рівні відома людям. Історія з Володимиром Мунтяном і його... організацією, скажімо так. Просто вона часто, її показують, і можна знайти записи, їх там навіть на меми розтягують часто. І от з точки зору людини християнина, тим більше християнина практикуючого, того, хто ходить до храму, те, що ми бачимо на відео, це, ну, просто кажучи, діч, та? Тобто так до такого людина не звикла. Уявімо собі людину, яка ходить в ту організацію.
яка вважає її правильною, вас, а з'явилася нагода ту людину переконати. Які ви її аргументи назвете, аби вона покинула цю організацію і пішла в православну церкву? Ну, перше, треба поспілкуватися з тою людиною і дослідити, який її стан. Бо часто буває людина стан наскільки пригнічений, що тут вже треба залучати фахівців. Ось те, що відбувається у цій організації, то ми реально бачимо, що от реально там небезпека. Використання різних гіпнозів, навіювань і так далі. Тобто це все має якось відбувається на людині, так, на її психологічному стані, душевному стані і так далі. Ви про пригнічений стан як наслідок? Як наслідок, не так. Як причину приходу в ту організацію, так? Ну, як наслідок, бо причини можуть і бути різні. А те, що вона вже там отримала оцю небезпеку, так? Душевну, духовну, чим, фізичну, яку хоче. А можете детальніше, в чому саме небезпека? Ну, гіпноз, ну, якісь емоційні проповіді. Чому це небезпечно? От, а тому, що ми добре знаємо, що всі такі речі, вони приводять до одного, до самогубства. Часто, зазвичай, ось так відбувається. Тобто через якісь залучання різних певних маніпуляцій, оці гіпнози і так далі, вони ж не можуть так просто пройти мимо цієї людини. Вони задають людині якогось болю. Плюс використання різних технік, так? Тобто є керівник, а ви всі є підлеглі, маєте слухати беззаперечно і так далі. Тобто всі ці речі накладаються на людину. І часто вони можуть, людина може з тим всім не справитися. Ну, дивлячись, який її там психологічний рівень, духовний стан і так далі. Тобто сильна духовна людина, вона трошечки це ще може пережити. А є слабкі люди, які це не можуть не пережити. І рано чи пізно це може привести до великої трагедії. І багато у нас є таких випадків, що от люди закінчують життя самогубством. Саме на такому, якби це так голосно не звучало, релігійному фоні, на такому релігійному підґрунті. Ну, але ця ж організація має давати цій людині якусь надію, та? Хоч це надія і не справжня, але зовні це все відбувається, ми бачимо, що їхній керівник читає і писання, і так далі. Але тлумачить він так, як йому вигідно, так, це писання. А в чому його вигода? В чому? В тому, що коли ти подаєш те, що тобі потрібно, ти легше можеш управляти народом. І часто у нас відбувається навіть серед православних певних конфесій, так, ми добре всіх знаємо, оцей страх, що ти порушуєш, бачите, тут в Біблії написано, тобто оце принцип дії змія у раю з Євою, так? Тобто, найперше, засумнівати. Тобто, все те, що в тебе було до того, то все неправильно. Ось я тобі подаю правильний рецепт твого щасливого життя. Ось дивися, бачиш, тут написано так. Це ж правильно? Ти розумієш, що це правильно? Розумієш. І далі, коли людина вже починає тобі довіряти, ти далі подаєш їй ту інформацію, яка потрібна. Тобто, використовуєш певні місця з Біблії, які корисні для тебе, так? Що ти маєш коритися, так, начальству, що ти маєш слухати все, що він скаже, і так далі, і так далі. І в результаті все це накладається, і відбувається отака проблема, така небезпека. І, власне, напевно, усвідомлення людиною власної неможливості це все виконувати, так. І в тому числі однією з причин смерті є, так? Самогубство. Потім, коли людина бачить, в чомусь вже реально небезпеку, що тут щось не відбувається, такі речі неможливі, вона хоче, можливо, і вирватися, але вже їх звідти ніхто не пускає. Через залякування, через певні якісь там погрози і страх якоїсь такої небезпеки, бути покараним Богом, вищими силами і так далі. І людина продовжує існувати. От ми з вами, я не знаю, наскільки чітко, але спробували змалювати середній портрет от такого учасника цієї організації. Все-таки, давайте спробуємо якісь можливі, можливо, не для священника, а для рідних аргументи назвати для цієї людини, які б дали їй і віру в те, що ще не все втрачено, і бажання вийти з цієї організації і піти в правильну церкву? Ну, найперше, рідні, знову ж таки, мають людину переконувати аргументами якими? Свого життя. Бо найперше починається все з сім'ї. Тобто людина зростає, дитина в цій сім'ї бачить, що хоча мама з татом ходять до церкви, але вони зовсім живуть не таким життям, який проповідується в церкві.
Так? Або абсолютно протилежним оцьому вченні, яке вони слухають постійно на цих проповідях. Далі людина може бачити негатив у цих служителях церкви. Так? Наприклад, священник чи хтось із вірних може стати негативним прикладом для цієї людини. Тобто людина собі накреслює такий якийсь певний ідеал, досить високу планку. І вона розуміє, що під цю планку мають відповідати всі люди, які називають себе вірними, віруючими. Так? Якщо ти там священик, ти маєш обов'язково триматися цієї планки. Але людині в цій ситуації треба пояснити, що всі ми люди, ми можемо десь спотикатися. Ось прикладом для нас є два апостоли Христові – Юда і Петро. Обидва зрадили Бога. Юда продав за срібняки, Петро відрікся тричі. Не можна казати, що Юда зрадив більше, а Петро менше. Однаково зрадили. Тобто два апостоли, дві людини, яких Господь обрав з-поміж інших людей служити у цій справі поширення Євангелія. І обидва зраджують. Але бачите, в чому відбувається відмінність цих апостолів? Що той, який зрадив, перший Юда, він теж розкаювався в тому, що він зробив. Що каже, я продав, погубив невинну кров. Чи пролив невинну кров. Він бачить, що все втрачено для нього. Ніякого прощення вже в Христа в нього неможливо, він не заслуговує. І він бачить тільки один вихід – покінчити життя самогубством. Петро, він навпаки уповає на Бога. Він розуміє, що я Бога зрадив і в Бога буду просити прощення. Тільки Бог мене може виправдати у цьому моєму злі. Ось треба так людям поступово, вже, знову ж таки, це ми орієнтуємося на кожну людину окремо. Дивлячись, де людині, як з людиною можна говорити, де, що людина сприймає, а що вона категорично відкидає. Тобто, де сприймає, то треба якось помаленько якось вибудовувати в якусь таку міцну структуру. Ось так, я до кого, думаю. До кого таку людину ліпше вести? До психолога, до священника? До психіатра? Я думаю, до всіх. До всіх. Тому що кожен свого досвіду, свого знання може людині допомогти. В чому сила лідерів таких організацій? Чому до них так тягнуться люди? Це, знову ж таки, гіпноз, який ви згадали, чи це якась незрозуміла харизма? Чи це просто вони користуються слабкістю людей? Це ж все лідерські організації, це все те, що формується навколо не так ідеї, як людини. Чому вони такі впливові стають, ці люди? Я думаю, тут, мабуть, всі ці аспекти, які ви перерахували. Тобто це все накладається, так? Людина завжди, вона так створена творцем, що вона має в щось вірити, вона має когось бачити ідеалом. Тобто в перших людей в Адама і Єві був ідеал сам Господь. Він їх творець, так? Але через гріх поступово люди відходили і замінювали цей авторитет. Тобто перше, ми знаємо, появлялося язичництво, так? То вони вважали, що камінь, чи дерево, чи певні якісь там природні явища є отим Богом, тим лідером, на яким вони мають орієнтуватися. І часто вони його задобрювали, так? Різними жертвами, гарними, добрими вчинками і так далі. Так само відбувається зараз і тут, у цій ситуації. Люди завжди хочуть якогось авторитета, хочуть комусь поклонятися. Ось оцей фанатизм, він неприпустимий ніде, в жодній релігії. Нормальні, в класичній, так, релігії, в жодній конфесії. Це не добре. Так, шану, повагу цій людині надавати потрібно, так, як певному авторитету, як лідеру, як предстоятелю церкви і так далі. Але чітко розуміти, що ця людина так само, як і ти. Вона є звичайна людина, яка може впадати, може грішити, так, може вставати і так далі. Але ця людина має певний авторитет. Так? Вона носить там благодать на собі, якщо це єпископ, священник і так далі. Тобто ось так аналізувати, без фанатизму. Ви згадали про те, що умовними сектами, які вже ми не називаємо сектами, є нетрадиційні організації, нетрадиційні для нашого регіону, для нашого народу. Як бути з язичниками, з прихильниками так званої рунвіри, які ставлять собі дажбогів і кажуть, що вони повернулися до справжніх українських традицій, вірять в дажбога, Велеса, і Перуна і так далі. Це ж традиції?
Ну, знову ж таки, це ж не ті класичні традиції, які колись були у язичників, так? Які були до християнства. Це вже традиції, які переплетені з сучасністю, так, які часто в цих традиціях є і християнські елементи, як не дивно. Тобто християни також взяли щось язичницьке, так, яке було характерно для наших земель, якщо ми говоримо про Україну. Так само і язичники, що взяли християнське. Ось для прикладу, був такий імператор Юліан, якого церква називає відступником. Тобто він був християнином, виховувався в християнському дусі, але часто підпадав під вплив язичницьких вчителів філософів. І ось вони заклали цей фундамент, і коли він став імператором, він почав відроджувати язичництво. Те, що вже занепадало, він дав йому новий стимул до життя. І часто він використовував християнську традицію для того, щоб запровадити це все в язичницьку віру. Сповідь, наприклад, він починає вводити. Тобто це, що було характерне для християнства, для язичників такого не було. Якусь певну робити організацію, так, якусь касту, там, яка ділилася там, на жреців, там, різних помічників і так далі. Тобто те, що було властиво для християнства. Подібно, що зараз відбувається і тут. Що з ними робити, чи їх і переконувати? Ну, не знаю, чи є сенс їх переконувати. Переконувати треба кожного, так, старатися. Але чи вони хочуть цього переконання? Тут завжди має бути вільний вибір. Вони секта? Ну, секта. Ну, можливо, в якійсь мірі так. В якійсь мірі так. Бо тому що поняття секта, воно використовується не тільки для тих, хто відділився від церкви, так, панівної. Це поняття секта, воно пристосовується і до політичних якихось партій, організацій, так, і до філософських систем, і так далі. Угу. Якщо говорити про Московський патріархат в Україні. Я от на початку розмови, ви якось так називаючи аргументи, змусили мене думати саме про них, як про небезпечну організацію де-факто. Та? Вони часто, ну добре, не часто, але я принаймні на власні вуха чув, як не дуже розумні, але прихильники Московського патріархату називали прихильників прихожан Православної Церкви України сектантами. Я розумію, що це, ну, ми вже проговорили, що таке секта і що це не геть коректно, але що на це відповідати? Ну дивіться, тут про московський патріархат в Україні я би так не хотів говорити однозначно. Чому? Бо тому що я думаю, що це питання часу, поки вони перебувають у цій структурі з такою добавкою московський патріархат. Так, власне, вся проблема в тому. Я думаю, що це питання часу. Є певні людей такі острахи, які вони зараз, чи острахи, чи якісь там переживання, чи якісь переконання, що вони зараз ще не можуть це зробити, оцей вибір свій. Але думаю, з часом це все відбудеться і все буде, українське православ'я, як буде, православ'я як мінімум буде об'єднане. Але я хотів би це застосувати до російської православної церкви. Та, яка в Росії, ну і в світі. Так, от бачите, я вам перераховував певні ці ознаки секти, то оця церква російська, вона часто підпадає під ці ознаки. Чому? Ось ми бачимо, чули прекрасно про ті події, які відбувалися в кінці березня, про цей всемірний собор народний російський. Ось коли ми проаналізуємо оцю програму, постанову цього собору, то ми побачимо, що ось тут є ознаки сект. Тобто, коли тільки православна віра, тільки їхня держава Московія має право на існування. Тобто про Україну вони говорять, що на території України має бути тільки їхній вплив. Захід називається сатанинським і так далі. Тобто вони себе відокремлюють від усього цивілізованого світу. Тільки має бути культура, яка російська, традиції російські, віра православна російської церкви і так далі. Вони готові брати до себе всіх людей, які поза Росією живуть, так? Але при умові, якщо вони знову ж таки будуть визнавати російську велику культуру, російську мову будуть любити і говорити нею і так далі. Тобто інша сторона, церква російська, вона особливо після того, як Вселенський патріарх дав томос Православній Церкві України, вона починає відокремлюватися від православ'я, так?
Вселенського патріарха вони оголошують там розкольником, єретиком і так далі. Тобто відокремлюється від православ'я, від тих православних церков, які визнали ПЦУ. Так, це із Олександрійським патріархатом, це із Грецькою церквою і так далі. Тобто ознаки зовні, от вам оце результат, оце все згідно з цими ознаками секти, вони відповідно підпадають під ці ознаки секти і відповідно в якійсь мірі їх можна так називати. Маємо прецедент. Так. Церква православна, вона не може ізолюватися від всього православ'я. Ти не можеш собі бути, ось у мене тут повнота православ'я, всі мені не потрібні, ви всі розкольники чи такі, а ми тут єдині православні, єдині нормальні. Церква має бути в спілкуванні з усім православним світом. Тоді це церква. Якщо вона себе відокремлює від основної, головної частини, то вона якраз впадає в єресь. Найбільш масова секта в світі, та? Більше 100 мільйонів так. прихильників. На сам кінець попрошу вас, напевно, от без абсолютно всякого мого посередництва, звернутися до людей через екран телевізорів, чи комп'ютерів, чи телефонів. Тут ми, власне, про цих людей згадували, про людей, які сумніваються, які роблять вибір, які не знають, яка церква правильна, і чи яку церкву можна вважати сектою, яку не можна. Зверніться до них як священник, як душпастир, порадьте їм щось таке, що вони почують і візьмуть до уваги, і, можливо, воно їм допоможе. Дорогі брати і сестри, ті люди, які зараз стоять на роздоріжжі в процесі пошуку. Я, як священник, хотів би вам порекомендувати найперше шукати. Завжди шукати. Бо людина, яка шукає, яка щось досліджує, вона рано чи пізно це все знайде те, що вона хоче бачити. Християнство, релігія християнська, вона є релігія вільних людей. Завжди нас Господь закликає, завжди його послідовники закликають постійно шукати, досліджувати, випробовувати. Не кожному духу вірити, а завжди піддавати в такому випробуванні. Коли ви будете випробовувати, коли ви будете досліджувати, то милістю Божою ви рано чи пізно дійдете до розуміння правди, до розуміння, яка церква, яка релігія є істинною і правдивою. Тому першим етапом почніть досліджувати. А далі ви побачите, зрозумієте, як вам діяти далі. Ну, це такий короткий, початкову стадію, я би так сказав. Чудові слова. Думати. Не просто вірити, а думати, так. аналізувати і включати критичне мислення, як кажуть. Дякую вам за розмову. Дякую всім, хто були з нами. До нових зустрічей в ефірі «Духовної абетки». Всього доброго.